тут спочатку ми дізналися кількість внутрішньо переміщених осіб у громаді. Їх спочатку було 3000, зараз їх вже набагато більше. Переїхали з родиною 9 березня, ми вибрали з 10-го, приїхали сюди. З міста Олешки, що знаходиться на Херсонщині. На даний момент ми під окупацією. 6 чоловік приїхали зі мною. 4 інваліди, бабушка 94 года і одна 69 лет. Ухажуюсь за ними сама і готовлю сама. Все очень было громко, і ми вирішили, що тянуть уже некуда, і поїхали. І тільки ми проїжджаємо, падає ракета. Вже почали стріляти, обстрілювати, ракети літали, вискакували вже в останній момент. У нас нам нету ні шампунь, ні мила, памперси треба, 4 лежачі. Дякую вам за те, що ви на сьогоднішній день дали нам можливість отримати цю допомогу. Дякую за допомогу. Дякую вам всім велика за допомогу. Спасибо большое всім людям, які допомагають нам. Те люди, которые выехали, они нуждаются. Мы благодарим Бога за эту помощь. Пусть Бог благословит те, которые трудятся для нас.